Сьогодні ми зробимо навчальний урок для початківців, хто хоче навчитися в'язати із Alize Puffy, яка вже йде з петельками, які можна в'язати пальцями. А також в кінці відео вас буде чекати сюрприз, який вам точно сподобається. І так, перший наш візерунок – це саме простий, це лицьова гладь. Як вона робиться, зараз ми подивимось. Для цього потрібно викласти ниточку, відрахувати потрібну кількість петель. До речі, скільки петель набирати, на який розмір пледу, буде в кінці відео. Додивіться до кінця. Тож, ми відрахували потрібну кількість петель. Далі ми беремо наші петельки з ниточки і починаємо в'язати, протягувати. Тобто ми беремо петельку одну, петельку з ниточки і протягуємо через петлю. Тобто петля через петлю. Дивимось, щоб вона була не перекручена. І ось так протягуємо кожну петлю. І так, коли ми дійшли до кінця, робоча ниточка у нас буде йти зліва направо. Ми беремо, зручно в праву руку взяти, а ниточку робочу у ліву. І починаємо з першої петлі, починаємо протягувати петлі. Тут уважно дивіться, щоб петля не була перекручена, бо якщо ви її перекрутите, це порушує весь візерунок, і вже того вигляду не буде. Дивимося, щоб не було перекручене, і протягуємо петлі. Особливо лицьова гладь буде класно виглядати у Alize Puffy Colors, де багато кольорів. Так буде і веселіше, і яскравіше. Коли беремо нову петлю з робочої ниточки, дивимося, щоб вона була теж не перекручена. Як закривати петлі, коли вже зв'язали виріб? Беремо петлю і петлю зліва протягуємо через першу петлю. Знову беремо петлю зліва і протягуємо через праву петлю. І так робимо постійно. Ліву протягуємо через праву. Ось така виходить косичка. Щоб розпустити Alize Puffy, вдруг ви зробили помилку, треба пальчиками акуратно кожну петельку, щоб у вас не порвалася ниточка і не розтягнулася. Тому що вона тут з'єднана і може порватися. Тому це робимо отак. Другий візерунок – це перекручені петлі. Виглядає як лицьова гладь, з такою родзинкою. В'яжеться вона дуже просто, і зараз ми це подивимось. Якщо у лицьовій гладі треба слідкувати за тим, щоб петлі не перекрутилися, то тут ми їх будемо перекручувати. Наприклад, беремо петлю, пальчиками перекручуємо її, ось так вісімкою, і через верхній отвір протягуємо петлю. Якщо ви вже перекрутили петлі в одному напрямку, то протягом всього пледу ми робимо цей напрямок. Чи перекручуємо справа наліво, чи перекручуємо зліва направо. Зручніше справа наліво. Ось так. І пров'язуємо через верхній отвір. Наступна петля, взяли,
взяли пальчиками, перекрутили її і протягнули петлю з робочої ниточки. Наступна перекрутили і протягнули петлю з робочої ниточки. Можна так перекрутити, щоб зручніше було. І так, наступний рядок. Ми повторюємо перший. Робимо те ж саме. Перекручуємо петлю у тому ж напрямку. Ось такий візерунок виходить. Це і не лицьова гладь, виглядає більш цікаво. Третій візерунок – це ромби. Такий елемент часто зустрічається в в'язаних кардиганах. І зараз ми це спробуємо зв'язати. Спочатку відрахуємо 6 петель з однієї сторони, 2 петлі піде на ромбік і ще 6 петель. І так, спочатку ми повинні пров'язати виворітну гладь. Вона в'яжеться так же само, як і в спицях. Тільки ми робимо це, перевертаємо сюди ниточку і петлю просовуємо через першу петлю. Ось так. Одна, друга. Ми робимо все навпаки. Якщо в лицьовій ми тримаємо робочу ниточку за роботою, то тут перед роботою. 3, 4, 5 і 6. Далі повертаємо ниточку за роботою. 2 петлі ми робимо перехрестя. Ось так, перехрещуємо її і пров'язуємо один і другий. Далі ми повертаємо ниточку наперед і пров'язуємо ще 6 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Бачите, я пропустила петлю. Так, тепер ми повинні пров'язати 5 виворітних. Ниточка перед роботою і пров'язуємо першу, другу, третю, четверту і 5. Повертаємо робочу нитку на лицьову сторону. Тепер ми робимо перехрещення петель. Ось наші 2 лицьових, які ми перехрещували. Тепер нам треба лицьову. Накладаємо на ліву петлю виворітну. Виворітна у нас під лицьовою. І пров'язуємо одну петлю, зверху яка ми пров'язуємо лицьовою, а та, що знизу петля, ми пров'яжемо її виворітною. Далі у нас наступна наша лицьова петля і виворітна. Ми лицьову петлю накладаємо, вона у нас зліва, накладаємо на виворітну, це з нахилом вправо. Нижню петлю ми пров'язуємо виворітною. А лицьову петлю лицьовою. Ось так у нас виходить, що 2 лицьові розходяться, посередині у нас виворітні, і ми 5 петель пров'язуємо виворітними.
Тепер далі виворітних у нас іде 4 петлі. Тобто ми пров'язуємо виворітними одну, другу, третю, четверту. Ниточку повертаємо назад. І тепер лицьову петлю ми накладаємо на виворітну з нахилом праворуч. Ось так. І тепер ми пров'яжемо лицьову петлю лицьовою, виворітну, ниточку наперед робочу і пров'язуємо виворітною. Тепер у нас тут 2 виворітних між лицьовими петлями були. Ми пров'яжемо 2 виворітних. Ниточку повертаємо назад. Нам треба зробити перехрещення. Лицьову петлю ми накладаємо на виворітну і робимо перехрещення вліворуч. У нас перша іде виворітна петля. Ми її повинні пров'язати виворітною, а лицьову петлю лицьовою. Далі у нас іде 4 виворітних, ниточку попереду робочу і пров'яжемо 4 виворітних петлі. Ось так у нас виходить. Давайте ще пров'яжемо на 3 виворітних, ще один раз зробимо перехрестя і потім будемо завужати. І так, ми в'яжемо 3 виворітних. 1, 2, 3. Далі робимо перехрещення 2 петель лицьової і виворітної з нахилом вліво. Лицьову накладаємо на виворітну зверху. Пров'язуємо спочатку лицьову лицьовою, виворітну повертаємо ниточку наперед робочу і пров'язуємо виворітною. Далі ми повинні пров'язати 4 виворітних. Пров'язали. Тепер нам треба зробити з нахилом праворуч. Тобто ми лицьову петлю накладаємо на виворітну і пров'язуємо спочатку нижню петлю виворітною, а лицьову лицьовою. І пров'яжемо 3 виворітних. Повертаємо робочу ниточку наперед і пров'яжемо 3 виворітних. Ось так у нас виходить. І тепер ми будемо робити все навпаки. Якщо у нас ця лицьова дорожка йшла вправо, зараз нам її треба повернути вліво. І ліву дорожку навпаки, зліва направо. І так, 3, пров'яжемо 3 виворітних. Тепер ми міняємо місцями лицьову і виворітну. Ми лицьову накладаємо на виворітну, тобто вона буде у нас іти вліво, виворітна по низу. Ми її пров'яжемо виворітною, лицьову пров'язуємо лицьовою. Далі пров'язуємо до наших наступних петель. Тут у нас іде 4 виворітних. Одна, 4. Тепер ми робимо перехрещення лицьової і виворітної петлі з нахилом вправо. Ми нашу лицьову петлю накладаємо на виворітну,
Ось так робимо перехрещення, пров'язуємо лицьову спочатку верхню і потім виворітну. І далі дов'яжемо виворітні до кінця рядка. В таких візерунках теж треба слідкувати, щоб петлі не були перекручені. Ось так. Тепер повертаємо. Тепер нам треба дов'язати 4 виворітних до нашої лицьової петлі. Далі ми робимо перехрещення, лицьову накладаємо на виворітну, виворітна знизу. Ми її пров'яжемо виворітною. Лицьову пров'яжемо лицьовою. Далі в роботу у нас підуть ці 2 петлі, залишається 2 посередині. Ми пров'яжемо їх виворітними. Робимо перехрещення лицьової і виворітної з нахилом ліворуч. Ось так. Пров'яжемо спочатку лицьову петлю, вона у нас зверху. Тепер виворітна. І пров'яжемо виворітними до кінця рядка. Далі ми продовжуємо. В'яжемо 5 виворітних. Далі лицьова і виворітна, міняємо їх місцями, перехрещуємо. Нижню петлю спочатку пров'язуємо виворітною. Лицьову пров'язуємо лицьовою. Наступні 2 петлі, ми вже дійшли до середини, ми робимо перехрещення вправо. І тепер ми пров'яжемо спочатку лицьову лицьовою, а нижню виворітну виворітною. І далі виворітні до кінця рядка. Це у нас рапорт візерунка, бо в першому рядку ми робили перехрещення 2 лицьових петель. Тут нам потрібно зробити знову перехрещення. Ми тут робили перехрещення справа наліво, то щоб у нас був красивий ромбик, ми тут зробимо теж перехрещення справа наліво. Спочатку ми пров'яжемо виворітні петлі. Дві лицьові петлі ми робимо перехрещення справа наліво. Пров'язуємо лицьовими верхню петлю і наступну нижню. Далі ниточку перекидаємо наперед і пров'язуємо виворітні петлі. І далі ми повторюємо візерунок, все, що ми робили до цього. Робимо спочатку вони розходяться, потім лицьові сходяться. Четвертий візерунок – косички. Їх можна в'язати не тільки спицями, але і нашими пальчиками. Він виглядає рельєфний і нібито ажурний. Робиться він дуже просто і зараз ми в цьому переконаємось. Для такого візерунка кількість петель повинна бути парною. 1, 2, 3, 4, 5. Давайте візьмемо так. Першу петлю ми пров'яжемо просто лицьовою. Це буде наша як кромкова. Наступні 2 петлі ми робимо перехрещення.
або вправо, або вліво. Вліво як робиться? Ми беремо праву петельку, накладаємо на ліву, і тепер ми пров'язуємо спочатку та петля, що була з лівої сторони, тепер вона з правої. І праву петлю, зараз вона у нас зліва, ми теж пров'яжемо. Наступні 2 петлі в тому ж напрямку. Праву петлю накладаємо на ліву, перехрещуємо їх, і тепер нам треба їх пров'язати. Ось так. Беремо наступні 2 петлі, накладаємо праву на ліву і пров'язуємо їх. І кромкову одну просто пров'яжемо лицьовою. Наступний рядок можна пров'язати просто лицьовими петлями. І у вас буде просто відстань між перехрещеннями. Ми зробимо зразу перехрещення. Кромкову петлю ми пров'яжемо. Далі ми робимо перехрещення те ж саме справа наліво. 2 петлі наші, ми їх перехрещуємо і пров'язуємо спочатку верхню петлю, а потім нижню. Наступні 2 петлі ми повторюємо. Ми робимо праву петлю, накладаємо на ліву, пров'язуємо спочатку верхню петлю, потім нижню. Хочу сказати, що на цей візерунок він з'їдається по ширині. Тобто треба врахувати це при розрахунках. Він якось з'южується, виходить більш щільним, тому це треба врахувати. Наступний рядок ми теж пров'язуємо кромкову. Далі робимо перехрещення справа наліво. Пров'язуємо спочатку нижню петлю, потім верхню. Наступні 2 петлі ми робимо перехрещення справа наліво і пров'язуємо спочатку нижню петлю, а потім верхню. Які помилки ще можна допустити у візерунках? Це пропустити петлю з робочої ниточки. Ось. Якщо можна пров'язати її разом з петлею, але буде вже дирка велика, то слід тепер розпустити рядок до помилки і пров'язати правильно. Ось так виглядає візерунок коси. Найпопулярніший візерунок плетінка, чомусь саме він всім полюбився і всі хочуть навчитися їм в'язати. Початківці подумають, боже, як складно ці переплетення, як їх робити, а насправді все дуже просто. І зараз ми це подивимось. Для візерунка плетінка нам потрібна кількість петель, яка ділиться на 2. Відрахуємо 10 петель. 5. Тепер беремо 2 петлі, робимо перехрещення справа наліво, пров'язуємо лицьовою нижню петлю, далі верхню.
Тепер ми повторюємо. Праву петлю накладуємо на ліву, робимо перехрещення і пров'язуємо лицьовою спочатку нижню петлю, потім верхню. І так ми зробимо з усіма петлями. Робимо перехрещення справа наліво і пров'язуємо лицьовими. Другий рядок першу петлю ми пров'язуємо лицьовою. Беремо наступні 2 петлі. І тепер ми робимо перехрещення навпаки, зліва направо. Тобто ліву петлю ми накладаємо направо і пров'язуємо лицьовою спочатку нижню петлю, потім верхню. Далі ми беремо 2 петлі, робимо перехрещення з нахилом праворуч, пров'язуємо нижню петлю, потім верхню. Наступні 2 петлі ми повторюємо перехрещення з нахилом вправо, пров'язуємо спочатку нижню петлю, потім верхню. Наступні 2 петлі ми все повторюємо. Перехрещення з нахилом вправо, пров'язуємо нижню петлю, пров'язуємо верхню петлю і одна петля у нас залишається, ми її просто пров'яжемо. Далі ми повторюємо як перший рядок. Робимо перехрещення ліворуч, пров'язуємо лицьовими перші 2 петлі. Наступні 2 ми теж робимо перехрещення вліво і пров'язуємо петлі. І так ми робимо перехрещення вліво протягом всього рядка. Четвертий рядок ми повторюємо як другий. Першу петлю ми пров'язуємо. Наступні 2 петлі ми робимо перехрещення вправо, ліву накладаємо на праву петлю, міняємо їх місцями, отак, у нас перехрещення, і пров'язуємо спочатку нижню петлю, потім верхню. І так ми робимо з усіма петлями протягом всього рядка. 2 петлі перехрещуємо вправо і пров'язуємо їх лицьовими. У цьому візерунку треба запам'ятати, що непарні рядки ми перехрещуємо 2 петлі нахилом вліво, другий рядок ми перехрещуємо 2 петлі нахилом вправо, але у другому рядку крайні петлі ми пров'язуємо лицьовими. За рахунок цього і у нас виходить отакий візерунок. Коли ми закриваємо полотно, поверху у нас виходить косичка. Як зробити, щоб понизу теж край виглядав гарно? Для цього спочатку ми беремо і робимо повітряні петлі, ланцюжок такий. Перекидуємо петлю через петлю. Це ще класно тим, що не треба відраховувати петлі, а зразу ми робимо повітряні петлі і зразу рахуємо, скільки петель вам потрібно. Тепер
можна починати в'язати. Наша остання петля вільна і вона відповідає за попередню. Ось так буде. В наступну через петлю ми протягнемо петлю ось так. І в кожну повітряну петлю ми протягнемо по петлі. І ще, якщо подивитися на зворотній бік, у нас тут є отакі протяжки. Це під косичкою. Можна протягнути через них. Ось так. І тоді край у нас буде отакою косичкою. Можна зробити такий варіант, а можна зробити такий. Він виходить більш ущільненим і не буде сильно розтягуватись. На цей візерунок пряжа буде йти більше, і на цей візерунок пряжа йде більше, чим, наприклад, на лицьову гладь. І ширина буде меншою, тому це треба врахувати під час набору петель. Або звернутися до нашої таблички, де ви можете побачити, на який розмір, скільки потрібно моточків і скільки петель треба набирати. Тож, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Так ми будемо знати, чи цікаві вам наші майстер-класи, наші уроки та наші огляди. А тепер конкурс і його умови. Вам треба в коментарях написати, який номер візерунка вам сподобався більше. Переможця ми оголошимо рандомним способом, тільки одна умова. Вам треба бути підписаним на наш канал. А подарунком буде упаковка пуфі в бажаному кольорі. Тож всім па-па і солодких вам петельок!